Із 24 липня в Україні змінили алгоритм підготовки майбутніх водіїв. Відтепер до практичних занять допускатимуть лише тих, хто склав теоретичний іспит. До того ж, на термін дії воєнного стану навчальну програму скоротила, а учні автошкіл можуть здобувати теоретичні знання онлайн, що раніше заборонялось. Детальніше про підготовку водіїв та принципи екстериторіальності дивіться в нашому сюжеті. Підготовка водіїв та процедура отримання посвідчення стали простішими. Відтепер в Україні учні автошкіл можуть проходити теоретичний та практичний курси керування авто в різних школах. Адже внутрішній теоретичний екзамен в автошколах скасували. Його складатимуть одразу у сервісному центрі МВС. Після успішного складання теоретичного іспиту ви можете, маєте можливість навчатися на другому етапі, це практичний курс. Також незалежно від автошколи, не обов'язково звертатися до той там, де ви проходили теоретичний курс. Будь-яку автошколу, яка вам наразі ближче або подобається краще. Теоретичний курс в автошколах можна буде пройти онлайн. Ба більше, зміст програм підготовки для водіїв категорії Б та С скоротили на 20%. Тож тепер навчальний курс стане на місяць коротшим. Автошколи ж зможуть самостійно редагувати програми, скорочувати теорію і додавати більше практики. Раніше слухачі мали 2 години практичних занять на добу. Тепер тренувати навички керування можна буде до 5 годин щодня. Для нас пріоритет життя та здоров'я. Тобто не тільки, щоб потрібно, щоб людина знала теоретичну частину, а ще й вміла правильно керувати, вміла правильно прийняти рішення в умовах дорожнього руху. Якщо сталася якась ситуація нестандартна, щоб вона могла швидко зреагувати на це. Кандидати у водії ініціативу впровадження доступу до практичних занять лише після теоретичного іспиту підтримують. Якщо не знаєш теорію, то навіщо їздити? Можна чинити потрапити в дорожній транспорт. Якщо не знаєш теорію. Ні, спочатку правила. Потім іспит, а потім за кермо. Саме першу чергу це буде аварія, тому що людина не знає правил, вона не знає знаків. Після завершення практичного курсу учні повинні скласти спочатку внутрішній екзамен в автошколі. От коли він в автошколі здав цей екзамен, він знову звертається до територіальних сервісних центрів за бажанням, чи це буде Київ, чи це Київська область, чи другий регіон, успішно здавши екзамен з першого разу, отримає посвідчення водія. На 2 роки. Іспит з керування автомобілем у сервісних центрах приймають швидко. Кандидат у водії може впоратись за 20 хвилин. Я підійшов до інструктора, записався в чергу і вже через 2 години проходив іспит. І буквально 10 хвилин тому успішно я здав. Я не знаю, який там термін, коли права будуть, але... Запрошуємо номер. Навіть не за день, а за півдня я все здав і все круто. Такий алгоритм отримання водійського посвідчення запроваджений у всіх країнах Євросоюзу. У Великій Британії, США та Канаді. Відтепер до цієї когорти приєднається й Україна. Анна Мельниченко, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».